Двокрапка. Не знаю, як пояснити, але я думаю, за логічно-наслідковим принципом двокрапка ставиться після речення, де наслідок, але ми ще не знаємо, чому. Те, що після двокрапки пояснює. І це, мабуть, ну, такий ніби принцип взагалі, скажімо, детективної прози, хоча я її не пишу. Але двокрапка визначає оце. От. Ми спочатку дізнаємося про наслідок, а потім нам пояснюють, чому. Ой, боюся, що є не одне таке, але ми сьогодні на презентації роману говорили з Юрком Прохаськом про слово «ніч». Ну, я думаю, багато. Я думаю, що ми не зовсім розуміємо, що таке цей світ. І тому ну, турбота про його порятунок не наша справа взагалі. Але мені дуже подобається вислів, його приписують Ганді. Він трошки про це, але не зовсім. Так? Я, звичайно, не можу ручитися за те, що це справді слова Ганді. Але в кожному разі це звучить приблизно так, що наше діло – потурбуватися про засоби, а мета потурбується сама про себе. І я думаю, це трошки в стосунку нашому до світу. Тобто наша відповідальність у тому, щоб бути адекватними, а світ вирішить без нас. Бути йому врятованим чи не бути.